цій військовій академії в Іспанії все ще незвично чути так багато української мови. Це перший заїзд. 64 добровольці, які приєдналися до лав ЗСУ. Усі без бойового досвіду за плечима. Середній вік – 34 роки і у більшості вища освіта. Базовий модуль орієнтований на людей без жодної військової підготовки. І ми вже встигли переконатися, що вони дуже зацікавлені в навчанні. Вони знають, що на них чекає в майбутньому. Вони дуже мотивовані та добре прогресують. Перша медична допомога на полі бою, рукопашний бій, розмінування, прицільні стрільби. Інтенсивний курс молодого бійця розрахований на 5 тижнів. Українці тренуються по 12 годин на добу. В піхотній академії Толедо прийшло 2400 українських бійців. Ними опікується підрозділ бойової підготовки. Спеціально під це завдання. Тренування проходитиме в рамках місії військової допомоги Євросоюзу. Ще до нового року ці вояки зможуть приєднатися до лав ЗСУ на передовій. Ми їх забираємо з України, привозимо сюди, навчаємо, підтримуємо в елементарних питаннях харчування, проживання, безпеки. І коли вони закінчують, ми їх повертаємо назад до їхньої країни, в Україну. Із набутими знаннями з Іспанії вже повернулися 40 солдатів ЗСУ. Частина опановувала зенітно-ракетний комплекс «Спайк», ці ЗРК вже на озброєнні українців. І ще частина навчалася обслуговувати іспанські гаубиці та керувати ними. 6 таких систем Мадрид передасть вже на найближчим часом. Ви бачите, відповідь одна. Зброя, навчення особового складу, максимальна можливість для виконання завдання. Ми захищаємо свою державу, ми не прийшли до когось іншого, ми захищаємо своє і своє не віддамо. Іспанське Толедо стало однією із баз у Європі, де навчають українських вояків. У рамках новоствореної місії військової допомоги ЄС схожі навчання тривають також у Німеччині та Польщі. Днями один із таких тренувальних центрів у Польщі відвідав головний дипломат ЄС Жосеп Борель. Ця військова допомога Україні – це дуже відчутний доказ та ілюстрація загального європейського бажання підтримати Україну. Ця місія є безпрецедентною з багатьох точок зору. Вона розширює кордони військового співробітництва Європейського Союзу до нового рівня. Просто зараз в ЄС проходить навчання 1100 наших солдатів. У Польщі спеціалізуються на захисті від хімічної, біологічної та ядерної зброї, боротьбі з кібератаками, на ремонті зброї. У Німеччині акцент на розмінуванні та опануванні тактиками ведення війни. У Німеччині ми плануємо провести тренування 5000 українських солдатів вже до наступного червня. Це буде дуже широке коло навичок у форматі бригад. Такий наш план. Попередньо Євросоюз спеціалізувати 15 000. Зосередження місії на базах Іспанії, Польщі та Німеччини зовсім не означає, що лише ці країни задіяні в тренуванні наших вояків. Загалом у програмі беруть участь 24 держави ЄС. Одні забезпечують навчальні модулі, інші надсилають своїх інструкторів. Норвегія, приміром, хоча й не входить до складу ЄС, але виділить 14,5 мільйонів євро на навчання українців в Європі, а також вдвічі збільшить кількість своїх інструкторів, задіяних у тренуваннях в інших країнах. Це право України захищати себе, і це наше право допомагати Україні захищати себе. Путін якраз думав, що західна коаліція розпадеться, але цього не сталося. Навпаки, Захід консолідується попри весь біль, якого зазнає економічний сектор. Але, звичайно, найбільшого болю зараз зазнає Україна. Про розширення навчальної місії для українців говорять і в США. Йдеться про збільшення кількості вояків до 2,5 тисяч на місяць. Ми інтенсивно тренуємося з українською армією останні років 20 вже. І частину її успіху на полі бою є відрив від традиційної східної моделі. Ми наполягаємо на посиленні ролі молодших командних чинів. Очевидно, це не повна причина деяких успіхів, яких вони досягли на полі бою. Але можна провести паралель між навчанням та розширенням повноважень молодших керівників до ефективності українських сил. Загалом з 2014-го американське навчання пройшли десятки тисяч українських солдатів. Сполучені Штати залишаються одним із найбільших іноземних центрів підготовки наших вояків. Та однозначним лідером у підготовці українських армійців є Велика Британія. Від літа тут вже підготували 9 тисяч вояків. Не лише солдатів піхоти, але й інженерів, військових медиків, екіпажів вертольотів. Усе за сучасними натівськими параметрами.
Всі сідайте так, скрещеними ногами. Про успіх програми «Інтерфлекс» говорить міжнародна підтримка. Вже 12 країн світу задіяні у цій британській ініціативі. Це, зокрема, скандинавські та балтійські країни, Нідерланди, Нова Зеландія, Австралія, Канада. Насамперед, вони надсилають військових інструкторів, але також допомагають покривати витрати цієї місії, бо солдатів не просто тренують, але й відправляють додому у повній екіпіровці. Ми налаштовані надати українським солдатам найкращі базові навички, бо ми знаємо, що російська армія цього не робить. Деякі мобілізовані в Росії потрапляють на передову вже через 48 годин після призову. Лише в касті з іржавою рушницею просто йдуть на загибель. Навчання українців Лондон започаткував ще у 2015-му у відповідь на анексію Криму та війну на Донбасі. Тоді британські військові інструктори почали приїжджати в українські тренувальні центри. Після початку повномасштабної війни програму призупинили і відновили влітку вже на британській землі. Операція «Орбітал» зробила ключовий внесок у підготовку Збройних сил України до цього бою. І вона продовжує розширюватися експонентно. Окрім базової військової підготовки, в 14 країнах світу українці вчаться керувати сучасною технікою, яка продовжує надходити на озброєння армії. Президент Путін і Москва абсолютно недооцінили силу українських збройних сил. Вони також недооцінили готовність і єдність союзників і партнерів по НАТО в усьому світі підтримувати Україну. Хоробрість, відвага українських сил, звичайно, є головною причиною того, що українці здатні дати відсіч. Але також і підтримка, яку вони отримують, обладнання, а ще тренування. А у наступному році ще низка країн збирається організувати курси воєнної підготовки для українців. У Франції приймуть 2000 українців, у Чехії – до 4000, у Литві – іще 1500. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».